Віра Іванівна розписується у відомості, що приймає дрова. Вона не живе в цьому будинку, а просто приходить допомогти 81-річній жінці. А сьогодні їй, да, я завжди її уголь приходжу, виписую, дрова. Ну, 81 рік і інвалід. За день одна машина розвозить паливо 10 покровчанам. Всі отримувачі – люди здебільшого одинокі. Заносити дрова їм будуть допомагати або соціальні працівники, або знайомі чи сусіди. Завдання пана Дениса – акуратно висипати дрова туди, куди скажуть. По-різному просять. Де тільки бабуся одна живе, просить у двір поближче. Хтось каже, що біля подвір'я можна висипати, а їм же потім хтось допоможе занести. Поки пан Денис розвозить цю партію дров, на складі готують чергову, потім чоловік тільки змінить причеп і поїде далі за отриманим списком адрес. Ці дрова по Покровську розвозять в рамках місцевої програми з підтримки малозабезпечених та вразливих верст населення. Ми продовжуємо надання допомоги деревиною. Ми підготувалися до цього, заздалегідь провели закупівлю деревини і зробили аналіз звернень громадян. Люди зверталися на особисті прийоми, в контакт-центри, фахівці провели обробку даних за зверненнями. Із червня в Покровську почали розвозити дрова вразливим верствам населення. Розвозимо по 3 складометри на родину, це 2 кубометри, якщо перерахувати. Перший етап включає майже 400 домогосподарств на розвіз. І хочу зазначити, що усі люди, які звернулись к нам за допомогою, всі отримають цю деревину, якщо мають основання, якщо мають потребу допомозі нашої. Всього буде декілька етапів розвезення дров покровчанам за міською програмою допомоги, щоб до холодів кожен, кому потрібне паливо, отримав свої 3 складометри дров.